Сьогодні сімейний лікар – це головний спеціаліст у житті кожного пацієнта. Основне завдання сімейного лікаря – бути обізнаним зі станом здоров'я пацієнта та його родини, забезпечити індивідуальний підхід до кожного хворого. Загалом сімейний лікар повинен надати допомогу усім членам родини у разі виникнення медичних проблем та сприяти формуванню рівноваги в сімейних стосунках. Сьогодні сімейний лікар – це той філософ, який повинен знати дуже-дуже багато, такі широкі знання. І сьогодні на сімейного лікаря покладена відповідальність відповідати за здоров'я пацієнтів, у яких є хронічні захворювання. Це стосовно і серцево-судинних проблем, в тому числі гіпертонічна хвороба, це і хвороба печінки, це і хвороба вуглеводного обміну, саме діабет, це і захворювання шкіри, і дуже-дуже багато, тому завжди лікар потребує нових знань, тому що з'являються нові ліки. Ну, наприклад, є нові ліки в лікуванні діабету. Є сьогодні нові ліки в лікуванні ожиріння. І ці нові ліки, вони потребують додаткових знань. Фахівці кафедри зосередили свою увагу не тільки на підготовці нових лікарів сімейної практики, але й на підвищенні кваліфікації вже працюючих спеціалістів. У нас дуже багато якраз в 2022-2023 роках у нас вийшло багато нових таких і учбових посібників, і підручників, і багато нових запропоновано моментів по саме викладанню нашої дисципліни. Це і додаткові такі школи навчання, що стосуються діабету, ожиріння, спеціальний є курс по електрокардіограмі. Тобто ми працюємо в ногу з нашими лікарями, є потреба, ми з ними спілкуємося. Якщо є яка потреба поглибити знання в одному чи іншому напрямку, ми завжди відкликаємося на це, створюємо такі курси чи фахові школи і працюємо як офлайн, так і онлайн. Лікарі до нас приходять за додатковими знаннями, вже працюючи на робочих місцях. Як зазначила Валентина Величко, новий учбовий рік кафедра розпочинає проведенням Міжнародного наукового форуму і науково-практичної конференції з міжнародною участю «Ожиріння». До участі запрошуються науковці, викладачі, здобувачі вищої освіти, лікарі-інтерни та лікарі загальної практики, педіатри, біатричні хірурги, спеціалісти різних напрямків. Такий широкий формат, на думку Валентини Величко, дасть можливість об'єднати зусилля з метою зниження темпу захворюваності на ожиріння, діабет та попередження їх інвалідизуючих наслідків.